Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Як жартують уже пабліки, телеграм-канали, що на Білгород полетіла демократія. Виборчий процес, так би мовити, перші пташки залітають. Тому що з 15 по 17 березня вибори російського диктатора, ну як вибори, це він так чомусь продовжує називати цей процес свого переназначення, переінтронізації. Фейкове це дійство, а він називає виборами. Ну, але і бійці Російського добровольчого корпусу та Легіона Свободи Росії кажуть, ми теж росіяни, ми теж хочемо проголосувати, і ось наші бюлетені. Летять вони просто легко, бери і рахуй. Значить, обіцяли, анонсували, діють. Нічого не роблять просто так, і слова на вітер не кидають, а от атаки по Білгороду цілком. І попутний вітер цьому, очевидно, допомагає. На Білгород полетіла демократія, які обіцяли бійці Російського добровольчого корпусу. Нагадаю, сьогодні зранку, близько 9:30, вони вийшли із відповідним зверненням, де анонсували, що Білгород, Курськ будуть атаки на воєнні цілі, тому що саме з цих регіонів Російської терористичної федерації ведуться обстріли наших мирних міст, зокрема Сумщини, Харківщини. І от бачимо, що в дії. У Білгороді лунають і сигнали повітряної тривоги. І нагадаю, що виконується обіцянка Російського добровольчого корпусу, які воюють проти Путіна, виконати удари по військових об'єктах окупантів на Білгородщині та Курщині. При цьому російські добровольці і напередодні в спеціальному зверненні, і сьогодні зранку закликали мирне населення, попереджали, бачите, заздалегідь евакуюватися з Курської, Білгородської області. Вони попереджали, через скільки почнуться удари, що удари ці полетять по воєнних об'єктах, а їх саме там, в цих регіонах, зосереджено більш ніж достатньо, тому що це прифронтові такі вважаються регіони, і росіяни там все виготовляють, туди звозять, там логістика ворога, і відтак є де бити, і бачите, і розташовують просто посеред мирних будинків свої бази базування, звідки вони потім ведуть обстріли, свої воєнні установки, звідки вони гатять по мирному населенню наших областей. Зверталися бійці РДК і Легіону Свобода і до чиновників місцевих, що евакуйовуйте мирне населення. Ну, не почули, тепер будете ліквідовувати последствия на землі. Ще є час, очевидно, евакуюватися. Знаєте, оживілися уже російські воєнкори, воєнні злочинці. Дуже безпокоїться, поки ще живий є легендарний істерик 13. Він на днях був двічі знайдений майже мертвим, то на баржі, то десь в лісопосадці. Потім каже, це у мене така спецоперація, круче, ніж Пригожин. Ну, в нього все зовсім. Він завжди проходить всі стадії гніву, отрицання, сприйняття. А в нього істеричні припадки, часто панічні атаки. Це все на загал не подобається Міністерству агресії Російської Федерації Шойгу, тому думаємо, що 13-й поки ще що живий, але він називає поганими словами Російський добровольчий корпус і Легіон Свободи Росія, каже, що от погані хлопці, якщо сказати літературно, б'ють по Білгороду, негодники. В центрі много розрушень, а пострадавших в точних цифрах, каже він, поки не сообщається. Так поїдь, захищай Білгород, підрахуєш якраз пострадавших. А то 13-й тільки в Телеграмі дуже активний і воює він орієнтовно там само. А ще, знаєте, кажуть, кадирівці на нього зуб точать і хочуть його ліквідувати. Напевно, бо він їм складає конкуренцію в соцмережах. А це, бачимо, ситуація утрічка 14 березня в Белгороде. Повторный обстрел Белгорода из РСЗО «Вампир». Город Белгород. Ракетная опасность. По возможности оставайтесь дома, не подходить к окнам. В этот раз тупо в центр Белгорода. А тупо не треба було Путіну війну тупо починати. То тоді б не було тупо ні центра Белгорода і не було б ось таких тупих чи то тупікових для росіян ситуацій. Самі себе загнали в воєнну пастку. А бійці РДК, Легіону Свободи Росія та Сибірського батальйону йдуть визволяти свою землю якраз від путінського режиму. Що б він там не казав, що вони від когось захищаються. А тепер що він скаже? Що він захищається від своїх же росіян? Дивна конфігурація виходить дуже. Відведення військ, закінчення війни і тупо ні центра Білгорода, ні Курська цього всього не буде.